в радянські часи, минаючи арку на Миколаївському цвинтарі. До речі, існувало це зображення в радянські часи? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю? Не пам'ятаю. Мені здається... Мені просто говорили старожили, що була побита, наполовину була знищена арка. Я не можу... Не пам'ятаю. Ні, арка була ціла, а чи був Ісус Христос, я не знаю. Хтось не мені пам'ятаю. Казав, що була збита наполовину, але... Не пам'ятаю, не буду брехати, бо не пам'ятаю. Я до не звертав уваги. Зразу ж за тою аркою в радянські часи почали ховати біля каплиці радянське партійне начальство. От якраз один з перших був похований Адушкін. Герой Радянського Союзу, який воював в Тернополі. Це він був один з перших похований. Потім був бувший секретар комсомолу Маланчук, такий був похований, там десь він поруч. От, потім я пам'ятаю, з тих, що я людей пам'ятаю добре, от, потім були Маслови, батько і син. Ну, батько і син Маслови – це вже пізніше, це вже в часи, коли в Афгані війна була, якраз менший Маслов вернувся звідти і попав в аварію, їхав з Чорткова, попав в аварію і загинув. А вони були обоє кагебісти, один і другий. Ви пригадуєте, коли там не було жодних поховань на тому місці? Ну, я ж кажу, одне з перших поховань які був Адушкін. Ну, це десь... Чи кінець 50-х, чи початок 60-х років. Іншими словами, заходячи на цвинтар, була до площа. Тих часів була площа так, просто пуста. Так. А яку вона роль, який сенс відігравала? Та ніяк, і стояла собі, та й все. Видно там по старих фотографіях, я бачу, там стояв будинок колись. Ось цей будинок. Так. Але будинку я не його застав. Не пам'ятаю. І фундаментів не. Рівна не площадка. Пам'ятаю, рівна площадка. І спочатку, от зверни увагу, якщо будеш йти, то спочатку близько до цвинтаря хоронили дітей. Близько коло входу цвинтаря, зверни увагу, там дитячих могил дуже багато. Зверни увагу на це, будеш на цвинтарі. Мають на увазі, що могло бути по секторах поділено до війни, кладовище. Ну, для дітей там. Чомусь хоронили в основному дітей, от в цьому от районі, якраз хоронили дітей. Чи було щось відомо на побутовому рівні дітям про місця на цвинтарі, де до війни ховали самогубців? Щось про це говорили? Ні, я не знаю такого. Є там таке місце. Що в Тернополі самогубців, де ховалися, я такого не знаю. Хоча виріс на цвинтарі. Коли це? На Острозьку. Хоча виріс на цвинтарі. На цвинтарі я бував дуже-дуже часто. І гробовці заглядували, і гроби бачили на гробовцях, як стоять, то ми були досить часто на цвинтарі. В якому стані був цвинтар в 50-х роках? Нормально. Були якісь явні ознаки руйнувань могил війною? Були ознаки, то, що я пам'ятаю, війною я не можу сказати, а от то, що нищили фотографії, пацанова каміння кидало. Для чого? Чому я це? Не розумію цього. Я сам кажу, що я виріс на цвинтарі, я ні разу ні жодної фотографії я не розбив. Але я бачив дуже часто побиті на емалях фотографії, дуже бачив часто. І хлопці наші, от наша компанія, що бувала на цьому цвинтарі, завжди обурювалась тим, що хтось взяв, понищив цю фотографію. Тому що для нас вона, ми завжди так між собою мислили, що для чужої людини воно не значить нічого. А для того родича, що тут похований, родичів тих, хто тут похований, чия фотографія виставлена, вона має якусь цінність, якесь значення і важність якусь має. От ми до того по-людськи ставились, будемо говорити. І в принципі на цвинтарі вважалося, що не можна нічого звідти брати, не можна нічого носити звідти додому і так далі. Ну, считали, то всіх народів так прийнято, що з цвинтаря не можна нічого брати. Що в цвинтарній каплиці було за Союзу? Якого вона була стані в 50-х роках? Я пару разів заглядував, але, напевне, пізніше вже. Якийсь щось там, якийсь господарський інвентар стояв. Угу. От. А так стояло.
без діла, можна так сказати. Не було ознак, що вона страждала під час війни? Ні, не було. Я не бачив такого. Цікаво. Я такого не бачив.